рада быть здесь, рада делиться с вами словом. И сегодня слово, мое послание, которое я хочу к вам донести, это расширение в ограничении. Расширение в ограничении. Вы знаете, в Библии очень много было героев, которые попадали в ограничения. И даже Авраам, он попал в ограничение возраста. Но Бог расширил его так, что мы все наследники Авраамовы, да? И он дал ему столько, сколько на небе звезд. Если мы смотрим на Исаака, который попал в ограничение, и была засуха, и невозможно было понять, как вообще прокормиться, и он посеял, и он пожал, написал во 100 крат. И я, ну, я таких много примеров. Хочу остановиться на одном. Я начала разбирать и копать про Иова. Вы знаете, что в Библии есть разные книги. Есть книги исторические, есть пророки, есть какие послания, Евангелие, законопослушание, откровения, даже апокалипсис есть в Библии. Но вот к чему относится книга Иова, кто знает? Поэтически. Я так себе думаю, к поэтическим книгам в Библии относятся 3 книги. Это притчи, книга Иова и псалмы. Ну, псалмы поэтические, понятно. Ну, притчи, понятно. Но вот книга Иова, к чему поэтическим? Такая вот она радостная книга. Когда, наверное, когда в депрессию человек попадает, ему можно давать какую книгу читать? Поэтическую, Иова. Потому что как Иов, какие он попал ограничения. Ну, наверное, одна из таких самых сильных книг по ограничениям и расширению. И вот Иов — это одна из спорящих книг. И я задумалась, кто был автором вообще книги Иова? Сам Иов. Некоторые говорят, что был, и как он, самый мудрый царь, Самуил, некоторые говорят. Некоторые говорят, что просто человек, который жил в то время. И книга Иова, она приходится на времена, когда был Моисей. То есть, понимаем, Моисей — это самое-самое, ну, не самое, но практически там начало Библии. И Иов, эта книга, она состоит из нескольких частей. Историческое начало, то есть историческое вступление, где говорится, какой был Иов, что он был праведный, что он что делал. Его дети гуляли, а он что делал? Молился, свечки ставил. Не было еще Иисуса. И Иов, он был набожным, он был праведным, и он любил своих детей. А дети могли гулять. А раньше как было? Если ты нагрешил, что нужно было делать? Жертву приносить. Так вот он думал, нагуляет, не нагуляет грехов, возьму жертву, воздам Господу. Не дай Бог, чтобы все было хорошо. И спорят многие теологи, почему Бог разрешил сатане, или это через страх Иова, что он боялся за своих детей постоянно, пришло в него это ограничение. А какое пришло ограничение? У Иова было много скота. Он стоял у ворот, он был знатным, он был почетным. У него были дети, у него было много богатства. И, можно сказать, в один момент это все у него забралось. И человек, который привык жить по одному, он оказался не то, что в бедности, он оказался на дне, потому что его кожа, она с него сползала, сдиралась. Он оказался в проказе. И его ограничение, оно вообще, вот знаете, есть ограничение такое, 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 а его, мне кажется, ограничение было вообще, ну, но в этом ограничении он не похулил Господа. Он был верен Господу. И даже когда жена, самый, наверное, близкий человек, сказала, похули Господа, умрешь здесь, то он сказал, я не буду. Господь, Он дал, Он со мной. Неужели мы будем только тогда, когда Господь дает его, хвалить и восхвалять? И вторая часть — это ученый спор.
И я думала, вы знаете, в книге Иова 42 главы. И в этом вот ученом споре к нему приходят друзья, как написано, чтобы утешить Иова. Какое вы хотели утешение, когда в ваших обстоятельствах какое-то, как стеснение? Какое бы хотели утешение? Я бы хотела поддержку. А какое он получил утешение? Ученый спор получил. Иов, ты, наверное, согрешил так, что Бог у тебя забрал все, и ты страдаешь. Слушай, Иов, я тебя ободрить хочу. Ты красавчик, но ты так нагрешил, что Господь решил тебя довести до нитки. Забрать у тебя все, а потом еще болезнь тебе такую дать, чтобы ты мучился. Потому что проказа — это не просто какая-то болезнь. Это мучение, и от тебя все отказывались. Ты сам где-то находился, потому что к тебе даже не прикасались. Во-первых, ты, я не знаю, по-моему, она заразная, насколько я понимаю, эта болезнь. А во-вторых, ты считался нечистым. Да? Проказа — это нечистая болезнь. И вот они, я не знаю, сколько из этих глав, по-моему, самая большая часть в этой книге — это они спорили и его поддерживали, в скобочках. Утешали. И какие обстоятельства могут прийти? Какие ограничения могут прийти? Но Иов во всем этом, он все равно оказался верный Богу. И потом приходит четвертый друг. Многие теологи говорят, что это был сам Иисус, который пришел, или Бог. И он говорит свою речь. И вот в этом заключении, что Иов сказал, когда он действительно увидел Бога? В Библии, это в последней главе, в 5 стихе, в 42-м, Иов говорит, «Я слышал о тебе слухом уха. Теперь же мои глаза видят тебя». И вот когда Иов увидел Бога, не просто слышал ухом, но увидел Бога, его обстоятельства, в его стеснение пришло расширение Господа. Мы знаем, что Господь воздал Иову больше, чем у него было. Да? Всего. И к чему это послание мое такое вдохновляющее? К тому, что у Господа всегда есть расширение. Я думала о странах, и я чего-то подумала о Корее. Ведь Северная и Южная Корея, они, это одна страна раньше, Корея была, она разделилась. И если говорить о ее ресурсах, о Корее, то ресурсы, в принципе, одинаковые у них. Ну, может, немножко не одинаковые. И одна страна выбрала расширение Господа в их ограничении. Они не могли сеять и пожинать много каких-то растений. Да? Вот что могла вообще делать Корея? Пастор больше всех знает. Но они взяли технологии. У них церкви. Я верю, что они молились, они получали от Господа. И они начали двигаться. А другая страна решила жить в своих ограничениях. И это хороший пример результата. Или ты остаешься в чем-то, в каких-то ограничениях, или ты выбираешь Божье расширение. Когда был в 2008 году, наверное, я не знаю, когда у нас был кризис, я его не застала, потому что я с Господом. И когда мне все говорили 2008 год, или когда, вот поэтому я не знаю, когда он был. И мне, я хотела уходить с работы в это время, а мне говорили, Юля, сиди, молчи и не рыпайся. Ты получаешь какую-то зарплату, тебя она не удовлетворяет, но ты же что-то получаешь. Людей-то поувольняли. Сиди себе тихонечко, не говори лишнего, чтобы тебя там не уволили. А я нашла в Библии слово от Господа, что вы не концы с концами должны сводить, не что-то, а вы будете иметь изобилие. И работа должна получать, вы должны удовольствие получить, наслаждение иметь. И я говорю, нет, у меня есть Господь, у меня есть Его Слово, и я буду увольняться. И когда я уволилась, Господь, во-первых, Его Слово говорит, что мы будем идти от силы в силу, от славы в славу, от лучшего в лучшее. И на следующий день я уже работала на другой работе.
Это все чудеса Господа. Через время я пошла на другую работу, и моя зарплата возросла в 5 раз. Когда я была беременная, у меня приходили такие мысли. Это, наверное, ограничение. Мое слово сегодня – расширение в ограничении. Я думала, у меня будет ребенок, и, наверное, ну, с работы я не смогу уже, ну, какое-то время так точно работать, не смогу что-то делать, не смогу реализовываться. И, ну, во-первых, я вообще не брала декретный отпуск. Ну, некоторые мамы могут подумать, что я, наверное, плохая мама. Ну, нет, я люблю своего ребенка, забочусь о нем. Но я сейчас работаю. И ту работу, которую я раньше делала, например, в офисе, ездила, я читала уроки по ивент-менеджменту, мне вдруг предлагают, вот сейчас, когда я уже там с ребенком, читать удаленно, через интернет. И я вижу, что Бог расширяет в моем ограничении каком-то, которое физическое, Бог берет и расширяет. И я сейчас работаю, на этой неделе работала, говорю, Макс, я на 3 работах за день работаю. И меня это доставляет удовольствие. Я верю, что благословение Божье и полнота, она даже не в том, чтобы работать на 3 работах, а в том, чтобы на одной получать так, как на 5 работах. Но мы к этому идем. Но я хочу, чтобы вы всегда задумывались и понимали, что есть Божье расширение в наших или в каких-то ограничениях, которые приходят в нашу жизнь. И оно приходит вот тогда, когда Иов сказал, «Я знал тебя». Я слышал, вернее, о тебе, но теперь я знаю тебя, да? Поэтому давайте искать Господа, давайте не просто слышать о нем ухом нашим, искать Господа, верить ему, доверять ему, его слову, что приходит его расширение в любых ограничениях. Аллилуйя! Слава Господу! Аллилуйя! Давайте приготовим то, что Господь, Дух Святой кладет на сердце, пожертвовать. Сейчас группа порядка пройдет. Спасибо всем. Благодарим Тебя, Господь, за нашу Танюшу. Правильная фамилия Садовникова. Спасибо Тебе, что Ты заврачуешь эту рану. И она будет бегать, танцевать во славу Твою на этой сцене. Благодарим Тебя за это, призываем кровь на святую Ильину, за врачу и исцеление в имя Иисуса Христа. Боюсь я зла, твой жезл и
Господь, ми дякуємо тобі, що ти є наш пастир. І де би ми не були, де би ми не ходили, ти ведеш нас. Ти ведеш нас з дитинства і до старості. Ти не залишаєш нас, Господь. І ми довіряємо тобі все наше життя і все, що в нас є. І ми в цей ранок недільний поклоняємось тобі, єдиному тобі, даємо всю славу і всю хвалу, тому що ти достойний, Бог наш. Ми дякуємо за присутність Твого Святого Духа на цьому місці. Ми дякуємо за служіння Святого Духа, за те, що Він говорить в наш розум, в наше серце, в наш дух, за те, що Він оздоровляє нас. За те, що Він направляє нас, за те, що Він провадить нас. Дякуємо тобі, Святий Дух, що є з нами сьогодні, в цей час, на цьому місці. Хай твоя любов, Отець, просто покриє всіх нас. Хай твоя благодать, Ісус Христос, буде з нами. І хай всі ми будемо з'єднані в твоєму Святому Дусі. Благослови слово, яке ми будемо слухати, хай воно проговорить в наше серце, хай воно буде помазане силою Твого Святого Духа. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. І весь народ сказав. Амінь. Слава Господу. Давайте дамо ручні оплески нашому Господу. Він достойний слави і він достойний хвали Бога. Амінь. Алілуя! Радий вітати всіх, хто прийшов, приїхав сьогодні в церкву живого Бога. Обніміть ще двох-трьох людей. Обніміть. Як казав Тарас Григорович Івченко, обніміться, брати мої. Дякую Рубі прославлення за чудове виконання. Ми є одина, єдина церковна сім'я. Алілуя! Браті і сестри, насолоджуйтесь зимою, поки є час. Радійте снігу, поки є можливість. Спускайтеся з гірки, поки ще є сніг. Тому що буквально через декілька тижнів цього не буде. Дякую Богу за зиму, яка прийшла на початку весни. Бог знає ліпше. Але де би ми не йшли, Бог дає нам свою радість. І щоб з нами не було в нашому житті, Бог завжди поруч. Амінь. Стосовно тем, які ми говорили минулого разу і позаминулого разу, я думаю, буде доречна оця притча, яку ми всі, можливо, читали, але я хочу ще наочно показати. У мене 500 гривень. Хто з вас хоче 500 гривень? 500 гривень. Ви не хочете 500 гривень? Хочете, так? Да? Хочете, так? 100 баксів. Так. А тепер дивіться, я їй це помну. Наочно дивимось, так? О, Боже, що я зробив? Ай-яй-яй. Знала би вон треба, де чи хто там? На комп'ютері? Невідомо. То ні, хто підписував, так? І дивіться, вони трошки пом'яті, навіть сильно пом'яті, так? Хто хоче цих 500 пом'яти? Окей. Тепер дивіться, ми їх можемо кинути на землю, да? Так? Так, надо. Замахну. Не треба? Шкода, правда? Сковорду чи папір?
І вони трошки брудні. Але їх в касах приймуть. Да. Хто хоче ще? Да, всі хочуть, так? Чому? А за всіх не втратили цінність свою. Тому що вони не втратили цінність, так? Так. Що ми ілюструємо цим? Життя тебе може що? Люди тебе можуть зім'яти, так? Люди тебе можуть потоптати, так? Люди можуть тебе пройтись по тобі, так? Наступити на тебе, забруднити тебе. Але твоя цінність від цього не зменшується. Бог любить тебе. І пом'ятого, і розтоптаного, і замурзаного, і, можливо, нецінного або невидного серед других людей. Бог любить тебе, і ти є для нього велика цінність. Тому що ти створений на образ і на подобу Божу. В тебе є достоїнство, яке дає тобі Бог. І це дуже важливо. Люди, які не знають Бога, вони цінять людей, які мають якусь посаду. Президент, директор, виконавчий директор, голова адміністрації, голова Верховної Ради, депутат. А якщо людина бомж? Чи має він цінність? Ви знаєте, що ціна бомжа і Порошенка одинакова? Чи можна подумати, кого більше, так? Ні, одинаково. Недавно в новинах була цікава інформація. В Бостоні один чоловік в магазині знайшов рюкзак і 42 тисячі доларів і куча дорожних чеків. І він приніс цей рюкзак в поліцейську дільницю. І він не взяв собі ні одного цента. Бомж в Бостоні. І всі були шоковані. Поліція Бостона нагородила його відзнакою. Але цей бомж дуже погано говорив. І він просто написав листа і сказав: я не взяв звідти ні одного цента, тому що я люблю Бога, я знаю, що він за мною дивиться. І це шокувало громадськість. Розумієте? Людина, яка не має де жити, сам Бог послав їй рюкзак з грошима, могла цим скористатися, але вона віднесла це все в поліцейську дільницю. І знайшли там паспорт китайця, бізнесмена, який забув цей рюкзак в магазині. Ну, загубив. Втратив якось. Нам тяжко, можливо, це уявити, так? Як можна забити рюкзак 42 тисячами? А якщо в нього пару мільярдів, то це те ж саме, що для тебе там 100 гривень. Кишенковий груш. Так. Але громадськість Бостона вирішила допомогти цьому бомжу. І буквально за декілька тижнів назбирали гроші для того, щоб він міг купити квартиру. Розумієте? Ми можемо презирати когось, ти бездомний, ти безхатько. А в цій людині є цінність, яку заклав Бог. Тому, що би з тобою не було, що би ти не зустрів в своєму житті, ти є цінний для Бога. І Бог любить тебе таким, яким ти є. Алілюя! Слава Богу! Це нас підбадьорює, правда? Це нас радує. Коли в нашому житті трапляються трудності, ми повинні приймати людей без зверхності, без читання моралі, просто проявляти любов, дати можливість поговорити. Проблема друзів Йова, які були фактично друзями чи ворогами. Хтось сказав, якщо в тебе такі друзі, як Йова, тобі ворогів не треба. Було те, що вони хотіли навчити Йова. Вони читали йому мораль. Вони заставляли його в чомусь там
коперсатися, каятися. А йому треба було просто співчуття. Коли ми бачимо людей, що попадають в скрутне становище, просто любіть їх і приймайте їх. Ми почитаємо одне місце із Біблії, 1 Петра, 4 розділ, 7 по 11 вірш. І тема цієї проповіді буде, що робити в останні часи, або що робити, коли кінець. Давайте прочитаємо. Кінець вже в цьому наблизився. Що це виявляє? Альош, що ти виявляєш, коли кінець в цьому наблизився? Яка тебе картина? Апокаліпсис. Николай, в тебе? Проволчу. Кранти, бачиш, що це таке? Ларіс. Типа земля згорить. Земля згорить. Це що на ній, так? Да. Влад Демченко. Нема? Ні, поїзд уїхав. Кінець поїзд поїхав. А вас що? Яка картина? Все нормально. Дивіться, залежно, чому кінець наблизився? Всьому? Чи кінець хворобі, біді, нещастя? Розумієте? Залежно, який кінець. Але немає значення, чи кінець поганого наблизився, чи кінець хорошого прийшов. Є речі, про які ми будемо читати, що нам треба робити, коли приходить кінець. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов прикриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дав Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Деякі переклади я вам прочитаю. Кінець прийшов всім речам. Тому будьте чисті в розумі, майте самоконтроль, щоб ви могли молитися. Ви чуєте інакшу думку трошки, так? Тобто, якщо в тебе нечистий розум, і в тебе нема самоконтролю, ти не здатний молитися. Ти можеш бурмотати, ти можеш робити якийсь релігійний обряд, але це не молитва. Інший переклад каже, близько прийшов всім речам, тому майте чистий розум, майте самоконтроль, або тримайте свій розум в тишині. І будьте самообмеженими і пильнуйте або дивіться в молитві. Інший ще один приклад каже, прийшов кінець всім речам в руках, так? Тому будьте пильними і дивіться в молитві. Або спостерігайте в молитві. Ви замітили, так? Різницю трошки. Тобто розширили. Нам бачили. Коли настає кінець чомусь, настає проблема ідентифікації або ототожнення. Коли розвалився Радянський Союз, 250 мільйонів людей не знали, хто вони. Їм треба було знайти нову ідентифікацію або нове ототожнення. Пройшло 26 років незалежності України, і половина України ще не знає, хто вони. Вони гомо, не гомо, а гомосовєтікус, так? Вони совок? Чи вони нова нація? Половина українців не знають, хто вони. Це проблема. Навіть ті, які народилися, чомусь не знають, хто вони. Коли кінець приходить чомусь, настає колосальна потреба. Само ідентифікації, або ідентифікації взагалі. Наприклад, якщо людина певний час жила в бідності і прийшов кінець бідності, їй треба навчитися жити в багатстві. А вона не вміє. Не вірите? Дуже легко. Лотерея про це говорить. Виграє мільйон, через 3 роки він стає ще більше винен, чим був. Розсіли всі ці багатства і все вернеться до свого.
Наші роби поїхали в Чехію, позаробляли, я вже це казав, так? 5 тисяч баксів в місяць заробили. І що робити? Пішли грати в автомати чи куди там, так? І все програли. Людина, яка не вміє користуватися чимось, у нас не має ідентифікації, вона дуже легко це втрачає. Людина, яка хвора була, встала, їй заново треба вчитися ходити. Коли євреї втратили храм, Єрусалим і державу, що вони втратили? Вони втратили ідентичність. Ті, хто читає Біблію, старі запитують, вони знають, що для Ізраїля був храм. Три рази все населення чоловічої статі мало бути там. Там приносили за жертви, там був святе святих, там був ковчег, там жив Бог, так? Там і дявлявся, так? І тепер це спалено. Єрусалим, якщо я тебе забуду, там, пам'ятаєте, поємиці. Нема! Держави нема, царя нема, закону нема, нічого немає. Хто ви? І ви знаєте, євреям прийшлось шукати свою ідентифікацію. Хто мені дасть відповідь? В чому вони її знайшли? Ні. Вони ідентифікували себе з чимось після зруйнування храму. Це серйозне питання. Це два дні. Я цю думку, тільки вона мені задумалась, розумієте? Люди мали храм, місце поклоніння, Бога, столицю, державу, царя і втратили все. Після чого їм треба було знайти нову ідентифікацію. В чому вони її знайшли? В чому? Вони її знайшли, знаєте, в чому? В Писанні. В Писанні. В Писанні. В Слові Божому. Тобто, коли зник храм, коли зник Єрусалим, коли зникла держава, вони ідентифікували себе з Писанням. З Писанням. А Писання ідентифікувало їх, або помогло їм ідентифікуватися з Богом. В даному місці, яке ми прочитали, є речі, котрі стосуються особисто людини, її психоемоційного стану. Це стан розуму, стан серця і здатність молитися. І два інших стани, чи навіть три, це здатність взаємодіяти з іншими людьми. Це привітність, любов і служіння. І так, саме перше, що каже Біблія? Кінець всьому наблизився. І саме перше, що має бути? Твій розум має бути чистим або тихим. Сучасна людина, вона перевантажена різного роду інформацією. Я говорив зі своєю сестрою і подумав, що вона з Марса. Вона абсолютно каже, я радіо не слухаю, телевізор не дивлюся, інтернетом не користуюся тільки для того, щоб подзвонити до дочки в Канаду, по вайберу чи по скайпу і все. І вона нічого не знає, що було в країні протягом 3 місяців. І вона щаслива. Інформація, яку ми прожили за 3 місяці, так, може збурити твій розум. Що каже Біблія? Наш розум має бути яким? Чистим, без хламу. Якщо тебе перегрузила інформація, викинь з голови багато речей, які не потрібні. Просто викинь. Зроби уборку своїх мозгів. Коли останній раз ти прибирав свій розум? Коли останній раз ти прибирав свій розум? За стільки-то років там назбиралося дуже багато хламу. Як себе вести в останні часи? Розум має стати яким? Чистим, прибраним, приведений в порядок. Чистий, тихий, спокійний, розсудливий розум.
Навкруги вирують пристрасті. Один Майдан, другий Майдан, третій Майдан розганяють, воюють, стріляють. Якщо ти сильно цим піддаєшся, твій розум буде збурений, ти піддаєшся паніці. І ті другі речі, які мають бути, не відбудуться в твоєму житті. Друге – це самоконтроль. Або кротость. Це якість має відношення до емоцій, до стану нашого серця. Взагалі, що таке кротость? Хто дасть визначення? Або як ми розуміємо, кроткий. Який? Покірливий, смиренний. Я не почув. Терпеливий. Послушний, терпеливий. Добродушний. Люблячий. Розсудительний. Тряпка. Ні? Якого ноги витирають? Ні? Біблія каже, блажені кроткі, тому що вони наслідують землю. Питання, як може людина, яка не пробивається в черзі в Україні, так? Наслідувати землю або чогось добитися? Обічно вона буде десь стояти там кротко ззаду і нічого не вийде. Хіба не так? Ви знаєте, кроткий, я вам розкажу один випадок. Я вже його розказував. Кроткий – це людина, яка має більше, чим показує. Яка не використовує все, що в неї є. Яка може зробити більше, але вона має більший потенціал. Не то, що вона його не реалізовує, але вона його якби притримує. Людина, яка може собі дозволити багато, але вона не живе на широку ногу. Розумієте? Це кротость. Боуен, Єшеал, школа, так? Він не бідна людина. І коли він приїхав в Мукачево, він не сторгувався з таксістом на 5 гривень, він пішов пішки. Не на зло, а він не може собі потратити, розумієте? Це кротость, Кротка людина – це не розхристана людина, це людина, яка самообмежена, бо це кротость. Колись я піймав тхора і щура і посадив їх в одну клітку. Тхір і щур. Я їх зловив в капкан, в обох були перебиті лапи трошки. Тхір сидів в кутку і зализував свою рану. Тхір – це така тварина, яка краде курей і яйця. Щур – це така тварина, яка є щур. Криса. І ось ця криса не сиділася цій крисі в кутку, і вона нападала на тхора. Вона на нього підходить, він відсувається. Вона нападає, він відсувається. Вона нападає, відсувається. І потім в одну секунду брик, і криса з перекушеним горлом, і кров з артерії, яка бризгає, лежить, а він її п'є кров. От тут кров. В кого кротость? Тхора, кротость, розумієте? Тобто він набагато сильніший, він набагато спритніший, він, в нього зуби більші, але він відступає, він не лізе, він кроткий, розумієте, кроткий. А потім одну секунду раз і його земля. Людина, яка позичила гроші, купила мобілку, 10-й айфон, це не кротка. Людина, яка теж позичила гроші, взяла Бентлі і їздить по Києву, щоб всі дивилися, це не крот. Ви розумієте, так? Це транжира. Це глупість. Це глупость. Бог каже, кінець цьому наближився, майте що? Самоконтроль. Самоправедність – це протилежність кротості. Ми не спасаємо себе нашими добрими ділами. Наша власна праведність – це лахміття. Наша праведність – це Христос. Він стає нашою праведністю.
Ми не виплячуємо себе, свої діла чи свої заслуги. Самоконтроль – це мати запас міцності. Це розрахувати дистанцію, щоб хватило сили. Ці дві речі – чистий розум, тихий розум і самоконтроль – роблять нас здатними молитися і бачити молитви. Тому що така молитва, вона є способом отримання подальших інструкцій. Чистий розум і чисте серце дає нам можливість молитися і отримувати відкриття. В молитві ми отримуємо ідентифікацію. До кого ми звертаємось, на чому чи на кому ми концентруємось, з тим рано чи пізно ми себе ототожнюємо і на того стаємо подібними. Коли Ісус Христос молився, написано, що вид Його лиця і змінився або просвітився. Молитва – це спосіб отримання ідентифікації. З ким? З Богом. З Його царством. Біблія каже, що ми приймаємо непохитне Боже царство. Коли все буде валитися, Боже царство буде стояти. Бог – це те, що існує поза системою наших координат. Це то, до кого ми повинні прагнути і з ким ми повинні себе ототожнювати. Якщо довший час людина жила в неполучній сім'ї або в сім'ї, де є якісь залежності, хоче вона того чи не хоче, вона стає викривлена. Психічно, емоційно. Правда чи ні? Якщо хтось живе з алкоголіком, то його тип поведінки, це називають созалежним, стає, так? Він просто то випуклість, а в нього гнучість. І, припустимо, та людина перестала бути алкоголіком чи наркоманом, але сліди взаємодії з тими людьми залишаються. І треба шукати нову ідентифікацію. Пам'ятаєте, в інтерв'ю з Надією минулого разу, так? Після смерті чоловіка, вона сказала, для мене була нагальною проблемою, в чому? Знайти себе або нову ідентифікацію. Вона ототожнювала себе з чоловіком, чоловіка не стало, катастрофа. По-новому треба себе знайти. Це стається тоді, коли ми втрачаємо своїх близьких, або приходить смерть, або приходить якась хвороба, чи приходить якась неміч. Знаєте про кризу середнього віку? Слава Богу, що ви не знаєте. 40-45 років приходить переоцінка цінностей. Людина міняється. І дуже часто те, що в неї було в підсвідомості, вилазить наружу. А ті принципи, якими вона керувалася раніше, відходять на задній план. І дуже часто після 45 років люди дуріють. Не погоді, не погоді. Ну не всі. Еді, ти може це тяжко не вгодиш, так. Хтось каже, ми віруючи і так далі. В одному монастирі браття дослідила, що монахи, які служили вірно 20 років, між 40 і 50 років залишали монастир, уходили і робили кризові речі. Тому що приходила нова ідентифікація, а людина не знала, з чим себе ототожнити. Вона вже не молода, як було раніше. Буває так, що людина згадує свою молодість, студентські роки, а йому вже 50 років, а він як камінь застряг десь там, розумієте? В минулому. Невідповідні роки до того, що відбувається. Як важливо, як каже еклезіаст, бути в часі з кожною речею, розумієш? Якщо тобі 60 років, тоді ти мислиш і відповідаєш 60 років. Але якщо тобі 60 років, а ти мислиш як якась дівчинська 20 років, а коли наближається старість, людина розуміє, що прийде смерть,
треба знайти нову ідентифікацію. Ми говоримо про виклики, які зустрічає людина. Обставини, так? Жива людина знає, що вона помре. І дуже часто люди, які не були готові до життя, потім не готові до смерті. Парадокс. Так? А смерть – це невід'ємна частина життя. І той, хто хоче померти, знайде, ну, знає, що помре, так? І приймає смерть, знайде в тому життя. Ви не замічали деколи людей, які, припустимо, були такі порядні, такі були хороші, а в 45 років їх понесло, скицкалась корова, кажуть на Західній Україні, і бомбу вкусив. Вона як з ланцюга пес біг, зірвався і біжить по капусті, по помідорах, по грядках, розумієте? З язика висолопив, слюня тече, він біжить, здурів, скажена собака. Що сталося? А знаєте, що сталося? Вона трималася, трималася, трималася. Була така законопослушна, все-все-все-все. А всередині вона була інакше. А потім брик все міняється. Справді, хто ти зрозумієш, коли тобі 60 років. Раніше це все було притворство. Кінець цьому наблизився, так? Кінець, ми говоримо про кінець. Що в нас має бути? Чистий розум. Що ще має бути? Самоконтроль. І це дає нам можливість ідентифікації, молитися, так? Тобто в молитві ми получаємо ідентифікацію, хто я. Тобі 50 років, хто ти? 50-ник. Тобі 60 років, хто ти? 60-ник. Потім буде 65 і 70. Розумієте? Коли сатана казав, якщо ти син Божий, зроби з каменя хліб, якщо ти син Божий, скинься з крила храма, фактично сатана випробовував Ісуса на ідентифікацію. Хто ти? Коли тобі 80 років, хто ти? Тобі може дати відповідь, або дійсно ти можеш отримати відповідь на це, тільки через здатність і вміння молитися. Здатність і вміння молитися. Друга частина, як себе вести в останній, коли кінець цьому наблизився, має відношення до наших стосунків. І перше, що там написано було, якщо можна на екран, здається, любов, так? Бодствуйте в молитвах, ми розуміємо, так? Получайте інструкцію, ідентифікацію, молитву. Справа в тому, трошки ще про молитву, так? Більшість людей молитва використовує як прохання, або завоювання чогось, або вимоги від Бога чогось, так? Або проголошення чогось, така пророча молитва. Но ще є молитва ідентифікації. Коли в молитві ти починаєш розуміти, що Бог є твій друг, твій батько, твій помічник, з яким ти маєш стосунки. І це не просто розмова, це молитва навіть без розмови. Це наприклад, маленька дитина на грудях матері, так? Вона що отримує? Любов і ідентифікацію. Ви розумієте? От молитва – ідентифікація. Друге, це стосується, вже друга група стосується наших взаємовідносин з одне одним. І написано, щоб ми мали любов один до одного, так? Любов, яка не перестає. Любов, яка покриває багато гріхів або проступків. Любов, яка прощає. Тому що якщо є непрощення, то приходить багато гріхів. Ненависть, помста, байдужість, жорстокість, вбивство. Далі, любов включає в себе ще таку річ, як відсутність саможалю, або печалі, або шкоди за втрачене. Це може зробити тільки любов. Далі сказано про те, що ми маємо бути гостинні один до одного.
так? Це не тільки означає, що ми приймаємо гостей, але є російське слово «радушний». По-українськи знаєте, як буде радушний? От це радушний, так? Привітні один до одного. Привітні один до одного. Тобто ми приймаємо гостей в домах, і ми є привітні один до одного. Коли ми збираємось разом, ми привітні один до одного, так чи ні? Правда? Ми приносимо щось. Я прийшов, мені дали цукерку з обліпіхою. Привітність, так? Брат зустрічає мене на сходах. Вас зустріли всі на сходах, так чи ні? І це не має бути якби об'язаловка, так? Ти сьогодні. Це має виходити звідки? Із серця. Розумієте? Із серця. Привітність один до одного. Посмішка. Навіть сурова, але посмішка. Далі йде служіння. Служити – це бути слугою. Це турбуватись, допомагати. І це стосується абсолютно всіх членів церкви. Бог нам довірив управління. Раніше власник довіряв управління домом управителю. Тепер Бог довірив нам управління, щоб ми служили тими дарами, які Бог дав нам. І так, перша лінія оборони – це розум. Він має бути яким? Чистим. Незбуреним. Спокійний, тверезий, незахламлений, прибраний, пропилососаний, прочищений, да? Прополосканий. Серце має бути яке? Самоконтроль. Кротость. Третя лінія оборони – це молитва. Здатність бачити в молитві – це пророчий погляд на речі, і це молитва, яка дає тобі ідентифікацію. Четверта лінія оборони – це привітність. Привітність. П'ята лінія оборони – це любов. І шоста – служіння дарам. І так ми бачимо певну послідовність. Розум, серце в порядку, потім ти здатний молитись. Якщо розум не в порядку, серце не в порядку, то і молитва безпорядочна. А так, розум чистий, серце в порядку, молитва, потім привітність, любов, служіння. І це все для чого? І все це для чого? Даби во всьому прославлявся Бог. Не ти, не людина, а Бог. Коли в нас є ці речі, ми готові до кінця. Зараз ми будемо згадувати смерть Господа нашого Ісуса Христа або причащатися від тіла і від крові. Тіла від крові, так? Коли кінець прийшов для Ісуса Христа, Він в Гефсиманському саду молився. І Його молитва була направлена для того, щоб Його розум був чистий, щоб в Нього був самоконтроль. В чому була кротость Ісуса Христа, знаєте? Коли Петро відрубав вухо рабу первосвященника Малху, Ісус ісцелив і каже, я можу що зробити? Легіони ангелів звести, так? Я можу небесний спецназ сюди привезти, він порозкидає цих всіх. Взагалі, навіть не знайдеться. Але він цього не зробив, це кротость. Розумієте, так? Це кротость. Це самоконтроль. Це самообмеження. А тепер дивіться. А якщо б в Христа не був чистий розум? Якщо б він був збурений, він би міг сказати, во ім'я Ісуса, так?
Або ангели. Розкидай. А він каже, як хоткий. Той, через якого було створено все, в тому числі земля і люди. Знаєте, Христос, будучи на землі, міг знищити землю. Так чи ні? Він її не знищив. В нього було достатньо сили це все знищити. Він це не зробив. В нього була що? Кротость. Кротость. Він не прийшов нищити, він прийшов спасти. І ми бачимо Христа у фільмах привітним, правда? Ми бачимо його люблячим. Ми бачимо його тим, який служить. І навіть на Христі, будучи розіп'ятим, він каже розбійнику, який попросив пробачення, сьогодні вже будеш зі мною в раю. І він каже, Іоанну, це твоя мама. Він турбується про свою маму. Він турбується про своїх учнів. Вони, частина із них повтікала. Но до самого кінця він залишався людиною і Богом, який служив. Коли кінець наближається, коли наближається кінець всьому, чи поганому, чи доброму, ці речі, про які ми з вами зараз говорили, особистісні і в стосунках, надзвичайно важливі. Особливо зараз, і в цей момент. Це речі, які допомагають, психологи вам сказали, не зациклитися на своїх проблемах. Тому що коли в тебе стрес, ну, коли в твоєму житті приходить стрес, або якась біда, чи якась втрата, то твій розум концентрується на тому, і він може забрати всю енергію, всю силу. Психологи сказали, вам треба переключити увагу. Біблія каже, зробіть чистий свій розум. Приведіть його в порядок. Хай не буде хламу і мусора. Ці поради дає нам Біблія, дає нам Слово Боже. І зараз, коли ми будемо брати тіло і кров Ісуса Христа, ми будемо причасниками цього. Розумієте? Причащатися. Ми живемо в останній час чи ні? Кінець цьому наблизився? Кінець цьому наблизився. Все, що мало початок, буде мати кінець. А все, що має кінець, має новий початок у Бозі. Амен. Алілуя. Наше життя в Божих руках. І ми співали, Господь, ти пастир мій. І хай сьогодні, коли ми будемо брати символ тіла і крові Ісуса Христа, Дух Святий зробить нас мудрими людьми останнього часу. Господи, ми дякуємо Тобі за тіло Твоє, яке було ломиме за нас. Дякуємо за благодать, яку Ти даєш нам сьогодні. Бути причасником Твоєї природи і Твого єства. Бути тихим в розумі. Бути сумирним в серці. Мати більше силу всередині, чим назовні. Мати потенціал всередині себе. Силу всередині себе. І коли треба проявляти це, Господи, дай нам тримати розум в чистоті і тихості. Дай нам мати цей самоконтроль. Поможи нам бачити в молитві. Поможи нам ідентифікувати в молитві себе з тобою і твоїм царством. Ми дякуємо тобі, Господь, за кров твою, яка була пролита за нас. Це Твоя любов. Господи, і ми причащаємося до крові Твоєї і до любові Твоєї, Господи. До любові, яку ми проявляємо в нашій привітності.
нашому служінні. Господи, до того наповнення, яке є в нашому серці. Господи, до тої любові, яка захована глибоко в Тобі і в нас. До любові, яка вища за інститути, порядки, правила, закони. Господи, любов як стан стосунків, відношень. Господи, ми сьогодні зодягаємося в Твою любов. І ми віддаємо Твою любов ближнім, братям і сестрам. Наповни нас Твоєю любов'ю. Вилий в нас, Дух Святий, Твою любов. Господи, Боже наш. І поможи нам зустрітися з самим собою. Зустрітися з нашими тінями і переживаннями. І це все віддати Тобі. І прийняти від Тебе вічне життя, що перемагає смерть. Тому що Ти смертю смерть подолав. Дякую, що ми можемо причаститися і стати учасниками тіла і крові Твоєї. Упала сльоза на гарячий пісок, і кров на ланітах застила. Полуденне сонце, як красний цвіток, казалось в зеніті застыла. Гремели доспехи, звенели мечи, блестели на солнце палящем. И громко смеялись, бронясь палачи, над агнцем, на древе висящем. Так только мог всемогущий Отец отдать на заклание Сына. Такая
за все человечество кровь пролила. Дякуємо тобі, що ми сьогодні є причасниками твоєї природи, твоєї істоти. Дякуємо, що ми в тобі знаходимо на наше ототожнення, свою ідентифікацію. Дякуємо за твою безмірну і величну любов, котра вирівнює нас. Там, де топтали нас люди, там, де вони жорстоко просто зжимали нас, твоя любов розправляє ці зморшки. Вона вирівнює нас, тому що ми цінні для тебе не за то, ким ми є і що ми досягли, а за те, хто ми є. За те, що ми є твої діти. Ми дякуємо, Господь, що ти даєш нам впевненість від тебе. Ти даєш нам силу. Силу Святого Духа. Дякую за твою роботу, Дух Святий, на цьому місці. Дякую тобі, Дух Святий, що ти торкаєшся в нас і ти гуртаєш нас своєю любов'ю. Амінь. Якщо в цьому залі є люди, які хочуть помолитися з Богом і прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, можете підійти сюди або підняти руку, і ми помолимося за вас. Давайте ми привітаємо цих сестер. Прийдіть сюди. Повірте, що Христос – Син Божий. Що Він помер за ваші гріхи. А ви знаєте, що ви грішні? Христос прийшов, щоб померти за ваші гріхи. Щоб дати вам життя. Бо Біблія каже, що заплата за гріх – це смерть. А життя вічне – це дар Божий в Ісусі, Господі нашому. Зараз буду мікрофон молитися. Я попрошу, щоб ви всі церкви молилися, ви в тому числі, але це буде ваша молитва. Добре? Отець Небесний, прошу тебе, прости мені всі мої гріхи. Повторяйте, тихенько повторяйте. Я вірю, що Ісус Христос, той Син Божий, а мій Спаситель.
який помер на хресті за мої гріхи. Я сьогодні приймаю Ісуса Христа в своє серце як Спасителя і Господа мого життя. Каюсь в всіх своїх гріхах. І назвіть тихенько Бога гріхи, які зараз приходять на ваш розум і попросить нього прощення. Тихенько, в своєму серці. Це хай буде між вами і Богом. Благослови Тетяну. Дякую за її спасіння сьогодні. Дякую за Дарину. Дякую за спасіння її сьогодні. Господи, ти її дарунок для неї. А вона твій подарунок. Алілуя. Благослови, Господи, цих сестер. Хай твій Святий Дух, твоя благодать завжди буде з ними і на них. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вітаємо ще раз. Слава Богу. Це ваша сім'я. Це ваше браття і сестри. Слава Богу. Привітайте їх. Ось обніміть. Алілуя. У нас наше зібрання доходить до закінчення. У нас є молитовна кімната, і там ми будемо молитися за хворих, пророкувати, служити дарами, які в нас є. Але я відчуваю, що Дух Святий торкається кого-то дуже сильно зараз. Хто відчуває, якби присутність Святого Духа? Підніміть руку, будь ласка, хто відчуває. Якась особлива присутність. Давайте піднімемо наші руки, якщо вони навіть і холодні вже, так? Боже, Твоя любов хай зігріє кожне серце в цьому залі. Дорогий Святий Дух, просто торкнись своєю силою. Торкнись своєю утіхою. Ніжний дотик Святого Духа. Хай торкнеться прямо тепер. І в тій боротьбі, в якій ти є, і може в тому викривленні, яке завдали тобі люди, спотворивши твою свідомість, твої емоції, твоє мислення, хай Святий Дух вирівняє тебе сьогодні, тепер. Просто я відчуваю, як Дух Святий вирівнює нашу горбатість, наші викривлення від системи, людей, з якими ми жили чи живемо, чи батьків, чи родичів, чи друзів, чи працівників. Просто, знаєте, як горбата людина,
яка має там сколіоз чи кіфоз, просто її вирівнює. Дух Святий просто вирівнює тебе як особистість. Можливо, тріщать ці кості, тому що вирівнюється спина. А спина – це основа всього твого тіла. Отак сьогодні Дух Святий просто вирівнює твою сутність, твою основу, на якому руки, ноги, голова тримаються. Дух Святий дотикається до тебе і вирівнює сьогодні тебе, твій розум, твої емоції, твоє серце приходить в порядок. Просто Він обнімає тебе. Дух Святий просто утішає тебе. Він огортає тебе своєю любов'ю, своїм дотиком. Прийми цей дотик прямо тебе через силу Божу і для слави Бога. Амінь. Твоє серце зігріте Богом. Амінь. Алілуя. Давайте домовимо наші гарячі описи. Це слава і хвала Ісусу. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Алілуя. Свіжий номер газети «Сходи». Візьміть для себе, своїх сусідів і родичів. При виході там вони лежать на стільці. З миром Божим.